Друзі, всім привіт! Ми з сином приїхали сьогодні відвідати Київ, піти на ялинку, яку поставили в будній день. Але ось одразу яка неприємність. Закрите метро. Зараз будемо узнавати, як нам доїхати. Нам вже посоветували, що ходять автобуси по маршруту метро. Зараз підемо узнаємо, що по чому. Вже їдемо в автобусі. Тільки непонятно, як оплачувати. Прийшлося нам вийти з автобуса. По-перше, ми не знаємо, як оплатити проїзд. Може, воно і безкоштовне. Але зайшла така людина, не наче як кондуктор. Завішана в цих сумках. От. І ми, щоб не попасти, як кажуть, у просак, вийшли. Тепер думаємо, що нам робити далі. Я не знаю. Поробили ці електронні якісь штуки. Як їм і платити, ми з села не знаємо. Якби це там, допустим, гроші заплатити кондуктору чи що, зараз такого нема. Зараз ми знаходимося на виставковому центрі. Голосіївський проспект геть забитий повністю. Наконець-то ми доїхали вже до Либідської. Цілий квест. Не знаю, як були в Польщі, там продаються квітки в автоматах. На кожній зупинці. Ну, не на кожній зупинці, але через одну. Зайшов, ставив, тобі время відбило, а в Києві неможливо це зробити. Так, друзі, вийшли ми на Майдан Незалежності. Зараз зроблю панорамку другою камерою. Друзі, ми вийшли на площу до головної ялинки, але чогось вона ще не світиться. Мабуть, ще рано. Трошки почекаємо. Так, собор. І ялинка. Друзі, до уваги. Є туалети біо, безкоштовні. Ну тільки темно в їх. Як уже смеркається, то темно. Ще з цієї сторони. Здається, мені вона, мабуть, ніколи не буде горіти. Так, друзі, у нас дуже святковий настрій. Його навіть не могли очорнити, то як ми сюди добиралися. Да, Сережа? Да. Богдан Хмельницький схований, не знаю чого. Якщо бачите, там зірка. Ось все. Різдвяна зірка. Оперний театр. Так, друзі, он черга, київська перепічка. Так що зараз ми підемо пробувати перепічку. Так, ну що, купили перепічку, будемо пробувати. Да, чувствується зажарка в маслі. За що такі гроші? Но це як символ Києва. Звісно, якби були по 5 гривень. Ну, якщо що, там всередині сосиска. Це вже придає їй більш смаку. Думав, може, біляш який буде. Ні. Сосиска.
У мене є така лічна історія. Значить, 31 грудня, я вже не пам'ятаю точно якого року, 1985, мабуть, я захотів своїм родичам зробити новорічний подарунок. І що ви думаєте? Уже так темно було, я приїхав в ЦУМ, купив сувенірчики і поїхав додому. От. А це я до чого? Зайдіть зараз в ЦУМ і купіть сувенірчики. Чи зможе обичний школяр купити щось в ЦУМі на заощаджені гроші? Назад ми їдемо вже на електрички, бо не ризикнули на перекладних. Зараз на електрички буде краще. Значить, там перекрита станція Либідська до Терибків, щоб знали. Вчора я не встиг дописати відео, так як вже потемніло, то закінчу сьогодні. Зараз розкажу, які станції перекриті. Значить, з Либідської до Терибків 5 станцій, які були здані, скільки там, 12 чи 13 років тому. От, недовго вони пробули в строю. Причина – ґрунтові води пробились, там якась тріщина в тунелі. А які ж причини викликали такі наслідки? Ну, по-перше, це така несанкціонована побудова, забудова всього міста. Ну, вона якби санкціонована, але не з здорового глузду. От. Ці сваї, вони сверлять ґрунт і перенаправляють підводні річки. І непонятно, куди воно вийде. Ну, скажімо так, природа вже не видержує такого натиску і мстить людям. Не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку за мою роботу.